Дуже символічно було би, коли би ми отримали і друге рішення парламенту, закон про заочне правосуддя, який дозволяє передати розслідувану справу Януковича до суду. Бо на сьогоднішній день справа передавати це до суду чи ні, залежить від того, чи візьме Інтерпол в розшук Януковича, чи не візьме. І це такий український закон. Чому притягнення до відповідальності цього злочинця має залежати від рішення Інтерполу?